Тому я впевнений в тому, що ви насправді зробили героїчні вчинки. Кожному з вас, я як президент України, від імені українського народу, просто хотів подякувати. Дякую за мужність, дякую за героїзм і дякую Петру Олексійовичу. Механікам-водіям, за те, що вони вивезли наш... У нас на сьогоднішній день кожному механіку-водієві зараз буде підвищена платня і виплачена спеціальна премія кожному, хто забезпечив цей Петро Олексійович, ще одне питання. 100%. Ви добре, трошки коло. Всі на мене. Дальше таким. Давайте руки всі сюди. Що? О, супер. Є? Є. Є, Петро Олексійович. От сьогодні вночі, коли я сказав, що коли росіяни обдурили вже не нас. Наємні. Росіян дуже мало попадає. Ну по очереді, мужики. Тихо, тихо. Питання можна? Давай. Демобілізація буде? Обов'язково. Я підписав сьогодні указ про мобілізацію і указ про демобілізацію. Підписано. Це такі ж самі. Питань немає. Можна просити пропозицію. Стоїмо, чекаємо.